До нас сьогодні завітала начальник Інгульського відділу обслуговування громадян Інгульського об'єднаного управління Пенсійного фонду України міста Миколаєва Миколаївської області Олеся Іванченко. Вітаємо вас. Доброго ранку. Давайте в першу чергу повідомимо нашим глядачам у двох словах про сам веб-портал, які можливості він надає. Так, дійсно, сьогодні веб-портал Пенсійного фонду України – це є сучасний електронний ресурс, за допомогою якого людина може переглядати свої дані. Якщо вона сьогодні вже є пенсіонером, вона може переглядати свою пенсійну справу в електронному вигляді. Якщо вона застрахована особа, вона вже може сьогодні дивитися про свій набутий страховий стаж. Угу. Це досить корисно, це досить... Це пришвидшує усю роботу, тому що не потрібно для того, щоб отримати довідку, стояти у чергах, збирати величезну купу документів. Зараз, що нам подобається, чимало державних установ переходять на електронні ресурси, веб-портали. Для того, щоб мати власну сторінку, власний особистий кабінет на вашому веб-порталі, необхідно попередньо зареєструватися. Так, необхідно зареєструватися. А є два шляхи, як можливо зареєструватися. По-перше, це... Ви можете відвідати установу Пенсійного фонду України за місцем вашого проживання, прийти, заповнити заяву, і спеціаліст нашого відділу, він вас зареєструє на нашому сайті, надасть вам певний код доступу до цього сайту, ви приходите додому і реєструєтеся. Uh-huh. Також є інший шлях реєстрації, якщо ви маєте електронно-цифровий підпис, за допомогою онлайн ви можете зайти на наш сайт Пенсійного фонду та зареєструватися, не приходячи до нас. Це досить... удобно, дуже, можна так, зручно. Дуже зручно, так. Чимало людей, вже зареєструвавшись, у них постає питання, що робити далі і як користуватися усім цим багатством. Зараз ми пропонуємо нашим режисерам вивести роботу нашого монітору на екран, для того, щоб пані Леся показала, як правильно користуватися веб-порталом. З чого ми розпочинаємо? Ну, по-перше, потрібно мережа інтернет для того, щоб зареєструватися. Коли ви вже прийшли до нас і вас інспектор зареєстрував, ви приходите додому, заходите в мережу інтернет і просто можете набрати назву нашого порталу. Угу. Можна на українській мові, от, ну, майже я брала портал Пенсійного фонду України, і ось так ви потрапляєте. Угу. Це ми бачимо портал електронних послуг Пенсійний фонд. Таким чином ви потрапляєте вже на наш сайт, де ви можете переглянути таку довідкову інформацію. Ну, все, що вас цікавить. Якщо ви вже прийшли до нас і вас зареєстрували, вам потрібно здійснити реєстрацію по тій заяві, яку ми вам надали. Тобто ви зайшли на наш сайт. Потім вам потрібно буде зайти та зареєструватися. В даному випадку в правому верхньому куті буде віконечко, де буде знаходитись надпись «Зареєструватися», ви вибираєте та реєструєтеся. Угу. Ну, ми вже зареєструвалися, зайшли, угу. І хочу вам... Зараз ми зайшли до особистого кабінету користувача. Це ми вже зареєструвалися та зайшли до особистого кабінету користувача. Ви можете тут ви можете тут просмотрети вашу інформацію основну. Угу. Ми бачимо, що тут може бути дата народження, податковий ваш номер. Така основна інформація. Наступне, що потрібно зробити увагу, це якщо ви вже пенсійного віку та отримуєте пенсію, ви можете зайти на вкладочка «Моя пенсія», бачимо. Якщо ви пенсіонер, ви побачите такі дані. Угу. Який вид пенсії ви отримуєте, загальна сума призначеної пенсії, коли вам останні, швиденько прибежимо, пенсійні виплати, з чого складається ваша пенсія. Самі такі основні. Дійсно, користувач може переглянути про те, як нараховується пенсія, з якого моменту вона призначена, по який момент суми виплати, з чого вона складається, сама пенсія. Да? Угу. Тобто ви це можете продивитися. Складові пенсійні виплати. Так, складові. Якщо якісь були утримання, то про утримання можна, виплатні реквізити, через яку установу ви отримуєте цю пенсію. На який рахунок вона потрапляє, також це все можете продивитися. Угу. Це для тих, у кого вже є нарахування пенсії, для пенсіонерів. А ось для таких людей, які турбуються, щоб нарахування пенсії було вчасним трудового стажу, для того, щоб у старості не переживати за це, є вкладочка, я так розумію, «Мій страховий стаж». Це дійсно стосується людей, які в майбутньому підуть на пенсію,
мій страховий стаж, якщо ми сюди зайдемо, ми побачимо. Є страховий стаж поняття. Людина може побачити інформацію, яка зберігається в нас в електронному вигляді з 2000 року по сьогоднішній час. Тобто, якщо ви офіційно працювали і роботодавець за вас робив внески до пенсійного фонду, то ви цю інформацію зможете тут продивитися. Ваш стаж, який ви набули вже на сьогодні, він йде по рокам. Дійсно, бачимо, дуже зручно, можемо переглянути за будь-який рік кількість страхового стажу. Так. А також тут є відомості, що враховуються для визначення пенсії в розрізі підприємств. А це що? Тут цікаво? Можна подивитися саме, на яких підприємствах ви за цей період працювали. Ага. Код підприємства, назва підприємства та по рокам йде нарахування заробітної плати. Ну, це дуже відбувалося. Круто. Так, ви можете переглянути та подивитися, чи дійсно роботодавець вчасно сплатив за вас внески та звітував до пенсійного фонду. Тобто так можна навіть контролювати свого роботодавця, так, якщо, наприклад, працює в недержавній установі, чи дійсно її керівництво віддає частину пенсійного стажу до пенсійного фонду. Так, це дійсно, це досить таки зручно, оскільки сьогодні можна переглядати та контролювати дані, які майбутньому будуть впливати на вашу пенсійну виплату. Так, ми можемо побачити, тобто тут те розбівочка помісячна, підприємство, названня, код, все доступне, все понятно, тобто можна просмотреть і проконтролювати. Про доступність хочу зазначити, що дійсно, друзі, справді доступно. Для мене, людини з гуманітарною освітою, все зрозуміло, у табличці все розписано як по поличкам, розібратися можливість є. Так, якщо вам потрібно, ви можете це зберегти, ви можете роздрукувати та потім користуватися для себе цією інформацією. А ось вкладочка «Моя заробітна плата», що вона нам дає? «Моя заробітна плата» – це вкладочка, де ви можете побачити, зараз ми відкриємо, тут загальна сума доходу, яку ви отримали на протязі даного звітного року. Тобто також це ми можемо зайти в будь-який рік, наприклад, ви бачите 2005 рік, ми заходимо і бачимо кожен місяць нарахування. І бачимо навіть нарахування, скільки у нас відходило до страхового стажу. До страхового стажу, так. Дійсно, ми бачимо дуже зручно. А також тут є вкладочка, по якій можемо побачити заробітну плату. Так, зараз ми відкриємо. Також тут тут взнос, який приходив в пенсійний фонд. Ми також це можемо десь видіти. Вот, это очень удобно, и опять-таки мы переходим на эту разбивочку, где видно заработная плата и то, что пошло для пенсии, то есть сколько было, вот видите, усього за рік, скільки ви отримали, та яка сума пішла під ПДВМ для розрахунку майбутньому до вашої пенсії. Також досить корисно для людей, які вже пенсійного віку чи майбутньому стануть майбутні пенсіонери, для них досить корисна послуга – це є звернення до Пенсійного фонду України. Тобто, незалежно, чи ви є вже дійсним пенсіонером, чи ще ні, ви можете до нас звернутися з будь-якого питання. І спеціалісти відділу в режимі онлайн нададуть вам відповідь. Навіть так, можна спілкуватися з вашими спеціалістами, не відходячи від персонального комп'ютеру, знаходячись або вдома, або на роботі. І знову ж таки, хочу повторитися, не потрібно стояти у чергах. Так, не потрібно стояти в черзі. Ви запитали, ось, наприклад, ми відкриємо мої звернення. Вони, якщо ви до нас вже зверталися, вони тут всі зберігаються, ви можете переглянути, які звернення ви направляли до нас і яку відповідь отримали. Тобто вони тут всі будуть зберігатися. Мої повідомлення, я так розумію, це якраз... Так. А це коли до вас пенсійний фонд вже відповідь вам надсилає, вони будуть зберігатися в моїх повідомленнях. Так, також тут є дуже зручна послуга «Мої документи». Ви можете також замовляти необхідні вам документи, ми будемо їх вам також відправляти. Тобто навіть не потрібно, коли замовив документ, їхати за ним? Ну, в залежності, який вид документу ви замовляєте. Буває документ, який потребує завірення печатку. Тому людина може замовити даний документ, але їй буде потрібно приїхати його забрати. Але це все ж таки зручно, не потрібно стояти в черзі. Ви замовили, приїхали та забрали даний документ. І буде повідомлено, коли довідка буде готова. Так, звичайно.
Також досить зручне, є в нас таке зручна послуга, як запис на прийом до спеціалістів. Також людина, незалежно чи це пенсіонер, так, чи застрахована особа, вона може записатися нас на прийом до будь-якого спеціаліста. Mm-hmm. Якщо ви зайдете до цієї вкладки. Бачимо, що є можливість записатися. Так, ви в режимі онлайн можете нажати записатися на прийом, обираєте орган пенсійного фонду, до якого ви хочете попасти на прийом. Угу. Обираємо тематику і дату, коли нам необхідно. Так, також у нас тут є спеціалісти, перечень спеціалістів, які проводять даний прийом, і ви туди можете обрати необхідного вам і записатися на певний час. Там також можна друкувати талончик, який надається. Ви можете його не друкувати, оскільки всі звернення, ці записи на прийом потрапляють до нас, і ми кожного дня їх бачимо. Можна буде просто прийти, сказати, я за таким номером. Ми навіть викликаємо. Тобто ми бачимо, що людина до нас записалася на даний час, виходимо і запитуємо, чи прийшла до нас ця людина, яка здійснила запис за допомогою веб-порталу на прийом. Досить зручно. Так, це досить зручно. Також тут є досить багато різних функцій, які зараз перебувають в стані розробки, але є ті, які вже працюють. В подальшому за допомогою електронного цифрового підпису людина може взагалі до нас не приходити, а робити все за допомогою режиму онлайн цього сайту, подавати нам певні документи, робити перерахунок пенсії, замовляти. Для цього потрібно мати електронний цифровий підпис, яким вона буде завіряти надану нам подану заяву до Пенсійного фонду України. Пані Олеся, я дивлюсь, що дійсно робота веб-порталу спрощує життя для як вже існуючих пенсіонерів, так і для майбутніх. А ось наскільки люди вже дійсно користуються, чи можливо все ж таки ще важко переходять на веб-портал і обирають стояння в чергах, підготовку купи документів? Ну, ви знаєте, зараз досить багато людей вже знають про наш веб-портал і багато хто користується ним. Навіть люди, які не набули пенсійного віку, а це є молодь, оскільки ми виходимо до молоді, розповідаємо, щоб вони контролювали сьогодні свої дані, як застраховані особи. І багато людей приходять і реєструються у нас, чи самі з допомогою електронно-цифрового підпису, записуються до нас на прийом до спеціалістів, відвідують нас таким чином, і багато звернень до нас поступає з допомогою веб-порталу, ми людям допомагаємо в режимі онлайн, тому що багато людей не можуть завітати з якихось причин до нас, і ми таким чином з ними сьогодні. Ну, це просто чудово. Особисто я вже також маю бажання зареєструватися в вашому веб-порталі для того, щоб контролювати свій страховий стаж, тому що думати про пенсію починати можна вже просто зараз. Чи усі вже родзинки, чи усі особливості ви нам показали, чи, можливо, ще щось залишилось? Також тут є така... зараз на сьогодні в нас ще в Пенсійному фонді є така... функція цікава. Тут є, можна ще зараз трішечки про веб-портал розповісти, довідкова інформація. Угу. Також ви тут можете знайти адреси всіх пенсійних фондів по Україні, знайти час прийому, час роботи даного управління та за якою адресою вони знаходяться. Починаючи по всій Україні, ми бачимо, обрати потрібне. Так, якщо бувають людини переїжджають з однієї області до іншої, і вони часто запитують нам, де знаходиться управління пенсійного фонду в даному місті. Тому, якщо ви є користувачем веб-порталу, ви можете... Вся інформація є доступна. Так, є доступна, ви можете зайти, продивитися, і от бачите графік прийому громадян, також чи записатися в режимі онлайн до даного управління. Це зручно. Так, також тут є налаштування, якщо ви раптом забули ваш пароль, ви можете зайти, замінити його, це все доступно. Також... тут також функція в стадії ще перебуває розробки, так, коли можна буде сканувати документи та відправляти до нас, і також завіряти електронно-цифровим підписом. Що ж, ми дякуємо, що ви сьогодні поділилися з нами корисною інформацією. І я думаю, що тепер дійсно черг стане менше, миколаївці будуть більш обізнані, вони дійсно розпочнуть користуватися веб-порталом більш активно.
І робота усіх, навіть на стадії розробок проєктів, ми вважаємо, що здійснилася. І веб-портал приносив користь як для жителів міста області Миколаївської, так і для всіх українців. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала Леся Іванченко, начальник Інгульського відділу обслуговування громадян Інгульського об'єднаного управління Пенсійного фонду України міста Миколаєва Миколаївської області.